Доброго дня, любі друзі! Сьогодні 3 січня, і ми знову виходимо в наш вітальний ексклюзивний ефір. Сьогодні свій прекрасний 30-річний ювілей святкує чудова людина Руслан Матійчук з Івано-Франківської області села Шишори. Вас, Руслане, з днем народження сьогодні вітають ваші батьки. Вони люблять вас, пишаються вами. Ви їхня надія, ви їхня гордість, ви їхня радість. Ваші батьки бажають, щоб янгол-охоронець був поруч з вами кожного дня. А тепло в вашій душі сяяло і наповнювало кожен день вашого молодого квітучого життя. До всіх теплих вітань сьогодні приєднується вся ваша дружня родина, ваші чудові люблячі бабусі Наталка та Олена та ваш брат Іван. Ще сьогодні хочуть привітати вас всі ваші колеги і друзі по роботі, а також весь широкий дальнобой. Наша музична команда «Марина і компанія» сьогодні теж хоче прикрасити ваше свято, а ми можемо тільки подарувати вам прекрасну пісню, одну з наших найяскравіших в репертуарі. Урвалася струна. З днем народження, Руслане! Будьте здорові і щасливі! Іду собі горі селом, плаття за мною є. Коня давно любив, найтепер дуріє. Коня давно любив, коня давно любив, найтепер дуріє. Урвалася струна, ще май файно гула. Удається то та дівка, що май файна була. Удається то та дівка, що май файна була. Не журися, легіннику, найся журить мати. Щеня не хотіла, щеня не хотіла за невістку брати. Щеня не хотіла, щеня не хотіла за невістку брати. Урвалася струна, ще май файно гула. Удається то та дівка, ще май файна була. Удається то та дівка, ще май файна була. Ай, тече вода, на ничому млин не меле. А що будеш робити, легіню, без мене? Ай, що будеш робити, будеш панувати. Так узлівку ніхто не мовтає, будеш мати. Так не будеш мати, йо. Дякую вам!